разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Істоти у російських одностроях на камери стратили українського воїна. Відео з'явилося у соцмережах. Ми не будемо показувати вам цей нелюдський запис, і так само, як і Міністерство оборони, закликаємо не поширювати його. Як світ реагує на цей злочин сусідньої недокраїни? Чому західні ЗМІ кажуть, що Україна відкладає початок контрнаступу? І чому Олексій Резніков не вважає, що нібито злиті в мережу документи мають якусь користь для росіян? Про офіційну позицію США щодо великої наступальної операції ЗСУ і кадри бою, як він є зараз під Бахмутом. Дивіться хроніку подій 413-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Світ повинен бачити, як легко ці звірі вбивають. Такими словами відреагував президент України на жахливе відео, поширене напередодні у соцмережах. На ньому, ще живому полоненому українському воїну, окупанти на камеру відтинають голову ножем. Зеленський наголосив, це і є сутність країни-ворога. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку – знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі, тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощувати вбивця. У Міноборони закликали не поширювати відео страти чи кадри з нього. Адже далі справа за міжнародним правосуддям. В СБУ повідомили, що розслідують звірячу страту. І пообіцяли дістати вбивць навіть з-під землі чи з того світу. У МЗС наголосила, країна гірша за терористів і ділу. Не може головувати в ООН і закликали вигнати Росію зі складу організації. В ООН натомість заявили, що приголомшені. Але нагадали, на жаль, цей випадок не поодинокий, і всі ці злочини мають бути розкриті. Відреагували на нелюдське катування та вбивство українського захисника і у Євросоюзі. Ми не маємо більше інформації про достовірність відео. Однак, якщо вона підтвердиться, це ще одне жорстоке нагадування про нелюдську природу російської агресії. Вбивство військовополонених є дуже серйозним порушенням Женевської конвенції. І в котре демонструє повну зневагу Росії до міжнародного права, зокрема гуманітарного права. ЄС підтверджує свою тверду прихильність притягненню до відповідальності всіх виконавців і співучасників воєнних злочинів, скоєних внаслідок агресивної війни Росії проти України. Зеленський наголошує, потрібен програш російського терору і реакція світових лідерів, яким настав час діяти. Але поки світ перебуває в очікуванні українського контрнаступу, видання Washington Post заявляє, що ЗСУ затримують його через низку причин, зокрема через погоду, низькі темпи передачі новітньої техніки від західних союзників та нестачу снарядів, а ще через ймовірний злив розвідувальних документів США, в яких йдеться і про ситуацію на полі бою, і про ймовірні слабкі місця українського війська. Іншої думки міністр оборони України. Що стосується витоку документів, звісно, ну, такі речі чути неприємно, але я їх уважно, ну, принаймні те, що було доступно, подивився, там багато інформації, яка не відповідає дійсності. А та інформація, яка відповідає дійсності, вона вже втратила актуальність. Тобто це мікс правди та неправди. Тому моє припущення, що ця акція була зроблена навмисно, щоб, я її називаю, спеціальна інформаційна психологічна операція. Бенефіціаром цієї операції, звісно, є Росія та її союзники або прихильники. Мета цієї операції – понизити рівень довіри між партнерами Сполучених Штатів, в першу чергу, інших країн. А для мене це цілком очевидно, зрозуміло. На відміну від ЗМІ, які традиційно посилаються на власні джерела, більш чітка позиція офіційного Вашингтону. Міністр оборони США Ллойд Остін наголосив, що план початку контрнаступу України чудовий, але його деталі відомі лише президенту Володимиру Зеленському і військовому керівництву. Тож союзники і надалі зосередяться на посиленні можливостей України, а ЗСУ натомість, як і щодня, зосереджуються на зниженні можливостей окупантів. Минулої доби не отримують вирок суду ще понад 700 росіян. Також знищено ще два ворожих танки.
5 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, підбито ще 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня. На Брухт рушили ще 10 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спецтехніки загарбників. Що в Бахмуті? На питання, яке щодня ставлять мільйони українців, є відповідь у роти гонору із батальйону Вовки да Вінчі, які разом з іншими оборонцями тримають шлях до найгарячішого міста України. Слева пі***, слева пі***, ідіть, бо право обходять. Он пі***, пі***, бігу. Красава, бі***. Бігу, правая трасея, бі***. Давай, в залі. Канави, канави. Остаємося на позиціях, держим круговую. Шо, пі***, сука, это наша... Это наша посадка, раз і, бі***. Олексій Пасак, 5 канал.